Вона вперше зустрічається з рятувальниками, які витягли її разом із чоловіком з-під завалів зруйнованої багатоповерхівки. Це Анна Купрієнко, жителька будинку, в який влучила російська ракета С-300 2 березня. Жінка пригадує, у перші хвилини після вибуху разом із чоловіком вибігли з кімнати. Цей момент на їхню кухню впали бетонні конструкції 5-го поверху. Під завалами опинилося і подружжя. Анна каже, обличчя рятувальника, який її витягав, не пам'ятає. Пригадує лише його руку, до якої могла дотягнутися. Ми взагалі не сподівалися, що нас почують, але ми кричали так. Потім чуємо, що ближче до нас підходять, і чуємо, як рація працює. І вже тоді рятувальник що питає, де ви? Але вони взагалі не могли до нас пробратися, тому що ми були повністю засипані цими плитами. Ми просто не знаємо, як ми вижили там. Ну, це чудо. Анна при надії, зізнається, це було для неї з чоловіком головним стимулом вижити. Лікарі дуже переживали, щоб не завмерла вагітність через такий дуже сильний стрес. Тим більше, що строк дуже маленький ще. Ось, але все добре і ну, стан здоров'я краще, ніж моральний стан. Ну, морально дуже важко. Просто що постійно задаєш собі питання, за що. З-під завалів пару діставали більше 3 годин, каже начальник 2-ї пожежно-рятувальної частини Павло Бузовський. Подружжя були притиснуті один до одного, а зверху придавлені бетонними уламками 5-го поверху. Там все дуже було понавічено, простір був дуже вузький, і всією групою дістатися до них ми не змогли. Тоді вже розпочав рити до них тунель, через який можна було їх звідти витягнути. Ані я запропонував, Ань, давайте я вас візьму за руки і буду пробувати вас витягувати, а ви мені вже там, як зможете, допомагайте. І Аня мені повідомляє, каже, я вагітна. Я дивлюсь на цей отвір, який я зробив. І розумію, що ну не озвучую цього, але розумію, що буде ще складнощі. Яня каже: ну я на початковій стадії, я фух, гора з плеч. От і потрошки Аню витягнув, передали її хлопцям. Ну, хлопці вже там одягнули Аню. Чоловіка Анни Юрія Федірко дістати з-під завалів було важче, розповідає рятувальник. Його рука та нога були затиснуті бетонними конструкціями. Самостійно він рухатися не міг. Він вивільнив свою ногу, ту, що була притиснута. І так само, як і Аня, ми його за руки потрошки звідти витягнули. Ну і передали швидкі медичні допомоги. Я контролював дане приміщення, тому що з моменту, коли ми туди потрапили, стіни були майже цілісні. А вже під час, коли ми вже першу Аню дістали, вже стіна вже відійшла там сантиметрів на 7 вже. І в той момент вже я встановив розпорки, щоб підтримувати плиту. Тому що якби цього не зробили, мабуть би там теж залишилися зразом. Анна каже, її чоловік ще кілька місяців перебуватиме в лікарні. Втім, з хрещеним батьком своєї майбутньої дитини вже визначилися. Ним стати запропонували рятувальнику Павлу, який дістав їх з-під завалів. Олена Лисенко, Артем Герасимов. Новини Суспільне Запоріжжя.